Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. Страшна аварія сталася на трасі Одеса-Рені. Машина, в якій було п'ятеро людей, злетіла з дороги і перекинулася. Двоє пасажирів загинули, ще троє постраждали, у тому числі маленькі діти. Аварія сталася неподалік Татарбунар. Автомобіль, в якому перебувало п'ятеро людей, в тому числі двоє дітей, з'їхав у кювет і перекинувся. У цей час поряд проїжджали співробітники ДСНС. Рятувальники разом з небайдужими громадянами витягли з машини малюків віком приблизно від 1 до 3 років. Їх відправили до лікарні. Також із салону деблокували двох жінок без ознак життя. Що спричинило смертельну аварію, з'ясовують слідчі. У Одеській області чоловік ледь не вбив односельця. Він зайшов у будинок і спробував проткнути вилами сусіда, який спав. Як з'ясувалося, напередодні знайомі напилися та посварилися. Один із них, затаївши образу, взяв вила, вночі повернувся в будинок сусіда, коли той спав, і спробував струмити вила ворогу в шию. Чоловік прокинувся та встиг вчасно схопити зброю рукою, але все ж таки отримав поранення в області шиї та грудей. Постраждалого госпіталізували з колотою раною. Його стан стабільний. Зловмисника знайшли в сусідньому селі. Він ховався у знайомої. Я хотів напугати просто. У мене не було мислі вбивати. Щоб в мене було желання вбити, я б убив. За фактом замаху на вбивство відкрито кримінальне провадження. Підозрюваного затримали та помістили у СІЗО. За вчинене чоловікові загрожує до 15 років позбавлення волі. Наприкінці квітня у школах розпочнеться прийом документів для зарахування майбутніх першокласників. Про порядок цього процесу розповіла голова міського департаменту освіти та науки Олена Буйневич. Вона звернулася до батьків першокласників. Батькам першокласників, за словами Олени Буйневич, потрібно насамперед знайти на офіційному сайті школу, яка закріплена за їхнім місцем проживання, та надіслати туди документи у будь-який зручний для них спосіб. У списку обов'язкових – наступні документи. Починаючи з 26 квітня, ми розпочинаємо прийом документів на навчання у перших класах. До цієї дати ми дуже просимо батьків ніякі документи до закладів освіти не надсилати. Починаючи з 26 квітня, ви можете надати заяву на вступ до першого класу. Умовно цей процес завершиться 31 травня. У департаменті розуміють, що можливість пройти медкомісію сьогодні є далеко не у всіх сімей. Тому медичну карту можна надати до школи аж до 25 серпня. Після того, як ви відправите документи, бажано перевірити у школі їх отримання. Це заява. Заява на вступ, її примірники є також на сайті департаменту освіти. Заява може бути написана власноруч, просто на листочку паперу, яку ви можете сфотографувати і надіслати до школи. Або надрукувати її у Word-і. До цієї заяви необхідно додати фотографію або копію свідоцтва про народження своєї дитини. Необхідно додати медичні документи. Проте гарантоване місце у вас буде лише у тій школі, яка закріплена територіально, нагадують у департаменті освіти. Або в якій вже навчаються діти з вашої сім'ї чи працюють батьки. Також місто обіцяє знайти місця в одеських школах для дітей вимушених переселенців та військовослужбовців, які проживають сьогодні в Одесі. Ми дуже просимо всіх батьків до 20 червня повідомити будь-яким засобом зв'язку, у якій конкретно школі буде навчатися ваша дитина. І якщо ви подавали заяву до інших шкіл, повідомити в цій школі, що ви в ній навчатися не будете. Для чого це потрібно? Потрібно розуміти, що сьогодні вже в Одесі перебуває велика кількість переселенців. Нам потрібно знати, в якій школі є вільні місця, для того, щоб ми могли забезпечити право на навчання всім дітям, які перебувають зараз в нашому місті. В одеських школах вірять, що 1 вересня усі діти зможуть сісти за парти та спокійно навчатися у мирній країні. Українські торгові продовольчі мережі матимуть пільгові кредити. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль на черговому засіданні Кабінету міністрів. Депутати вважають, що таке нововведення дозволить торговим продуктовим мережам продовжувати свою роботу, незважаючи на виклики воєнного часу. Це дасть змогу сільгоспвиробникам реалізовувати свою продукцію.
За словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, держава допоможе магазинам у воєнний час зберегти свою роботу. Таким чином, торгові продовольчі мережі отримують пільгові кредити. Приймаємо постанову, яка дає можливість торгівельним мережам залучити пільгові кредити до 1 мільярда гривень строком на 1 рік під 5% річних. Це дозволить поповнити обігові кошти, не закривати магазини та вчасно розраховуватись за продукти з українськими виробниками. Вітчизняні економісти також наполягають, що навіть в умовах війни держава має всіляко підтримувати вітчизняну економіку виробника, щоб забезпечити надходження до бюджету. Експерти зазначають, що насамперед необхідно запустити економіку в тих регіонах України, де не ведуться військові дії. В першу чергу, я вважаю, що має бути запущений транспорт, щоб можна було людям добиратися до роботи. И, соответственно, вообще нужно запускать, где только можно, открывать торговые центры, магазины и офисы. Понятное дело, что не везде все запустится, но нужно давать эту возможность и не ограничивать граждан, чтобы они могли зарабатывать. Що стосується забезпечення країною безумовного базового доходу, то у держави сьогодні не вистачить грошей утримувати всіх, каже експерт. В настоящее время государство може содержать пенсіонерів, може содержать бюджетних работников, може содержать делать соціальні виплати. З цим я не вижу проблем. Даже бюджет, в принципі, наповнюється определенными механізмами. Но плюс там помощи, которая приходит, и теми там резервами, которые были. Но долго это продолжаться не может. Поэтому основная часть граждан, которые не связаны с бюджетом, должны каким-то образом начинать работать, и чтобы они могли получать какой-то доход. Забезпечити всіх своїх громадян Україна в умовах війни самотужки не зможе, каже експерт. Зробити це вона зможе лише завдяки фінансовій допомозі інших країн. Це будуть не тільки фонди, але мені би хотілося все-таки, щоб це були ще іноземні інвестиції, частні іноземні інвестиції, які сюди б зайшли. Тому що це буде таким довгостроком, скажімо так, ричагом росту української економіки. Потому что если мы будем только через государство перераспределять деньги, это, мне кажется, что это слишком слабо, и мы можем утонуть в бюрократии, которая будет неэффективна. Нужно каким-то образом все смещать на низовой уровень. Эксперт упевнений, якщо в Україну прийдуть інвестиції, як тільки закінчиться війна, почнуть запускатися нові виробництва та буде спостерігатися помітне зростання та відновлення економіки. На одеських пляжах комунальні служби встановили таблички «Небезпечно міни». Городян та гостей міста ще раз попередили про заборону пляжних прогулянок за умов воєнного часу. На території одеських пляжів встановили додаткові інформаційні таблички про небезпеку прогулянок на замінованому морському узбережжі. Відвідування пляжів заборонено у зв'язку з необхідністю захисту мешканців міста та області. Ще раз попередили в оперативному командуванні «Південь» та Одеській міській раді. Цілий склад зі зброєю виявили у мешканця Березівського району. Чоловіка затримали. Походження небезпечних предметів з'ясовують слідчі. В одному із селищ Одеської області місцевий житель тримав удома незареєстровані рушниці, дрібнокаліберні гвинтівки та 2,5 кілограми пороху. Зброю та вибухонебезпечні матеріали вилучили та направили на експертизу. За словами правоохоронців, чоловік знав, що порушує закон, але нічого не робив. Тепер за незаконне поводження зі зброєю йому загрожує до 7 років ув'язнення. Робота критичної інфраструктури, особливо у воєнний час, важлива і дуже трудомістка. Забезпечення доступу до інтернету, до офіційної інформації, зв'язку з рідними та близькими – сьогодні не просто необхідність, а життєво важливе завдання. Телекомунікаційна компанія «Тенет» вже другий місяць продовжує працювати в режимі воєнного стану. А в Миколаєві – в буквальному значенні і під обстрілами. Але, незважаючи на складнощі і збільшення трудовитрат через постійні бомбардування, співробітники продовжують виконувати свої функціональні завдання та працювати на благо людей, розповідає керівник Миколаївського відділення ТЕНЕТ Максим Бородін. Я хотів почати з того, що весь функціонал, який на нас возложен, ми повністю виконуємо. Ми робимо ремонти, ми робимо нове підключення, як оптичне, так і по ветвій парі.
Ребята полностью функционируют, настроение боевое. Работа и ее специфика немножко изменилась, потому что у нас появилось множество ремонтов с посеченной магистральной оптикой, которые проходят по подвесам. Также добавились ремонты оптики, которые выходят на фасаде домов. К сожалению, очень сильно при обстрелах страдают дома, страдает наша оптика. Но, тем не менее, мы стараемся оперативно и максимально быстро все исправлять, для того, чтобы люди не ощущали то, что они не одни, и имели всегда связь и коммуникацию с близкими своими, с внешним миром. Поэтому то, что мы можем сделать как компания, как часть Николаева, мы максимально делаем. У воєнний час особливо важливо залишатися на зв'язку. Телекомунікаційна компанія «Тенет» продовжує працювати в штатному режимі та забезпечувати одеситам доступ до інтернет-ресурсів. І хоча на початку війни кількість абонентів з об'єктивних причин дещо зменшилася, в останній тиждень фахівці мережі фіксують збільшення кількості підключень. Во-первых, мы объект критической инфраструктуры. Интернет сегодня приравнен так же самое к критической инфраструктуре, как свет, газ и вода и все остальное. То есть это некая жизненно необходимая штука. Во-вторых, мы действительно работаем в штатном режиме. Все сотрудники работают, вплоть до того, что мы даже подключаем новых абонентов. Основная проблема, с якою стикаются співробітники компании, это зростаючие навантаження на мережу. Телекомунікаційна компанія «Тенет» ще зовсім недавно надавала одеситам та гостям міста бездротовий інтернет практично в будь-якій точці Одеси. Соціальний проєкт компанії був спрямований на розвиток туристичної привабливості перлини біля моря. Війна внесла корективи до географії мережі Wi-Fi. Сьогодні «Тенет» забезпечує точками доступу бомбосховища. Телекомунікаційна компанія «Тенет» у воєнний час не зупиняє проєкти соціально-відповідального бізнесу. Сьогодні, щоправда, вони спрямовані не на розвиток туристичної привабливості нашого міста, а на забезпечення інтернетом бомбосховищ. Інтернет під землею тепер доступний для багатьох одеситів та мешканців інших регіонів нашої країни. До мережі підключено вже понад 200 об'єктів Одеського та Миколаївського регіонів, розповіли в компанії «Тенет». Жильцы звонят 730-53-30, оставляют заявку, что они хотят подключить Wi-Fi в конкретном подвале или в конкретном паркинге, и приезжают люди и подключают им этот Wi-Fi. С них только роутер, и все. Інтернет у підвалах, бомбосховищах та паркінгах абсолютно безкоштовний для всіх користувачів, уточнили в компанії. Наши Wi-Fi-зоны по городу, Тенет Wi-Fi-зон, тоже сейчас работают без ограничений. Раньше там были ограничения, связанные с рекламой, сейчас эти ограничения полностью сняты, то есть можно оставаться в курсе событий, пользуясь этим Wi-Fi. Сьогодні телекомунікаційна компанія «Тенет», будучи підприємством критичної інфраструктури, не лише продовжує забезпечувати українців безперебійним зв'язком, а й надає низку інших важливих послуг. Во-первых, мы сделали сигналы тревоги на Тенет, в рамках Тенет ТВ, то есть выскакивают соответствующие сообщения, предупреждают о тревоге, отбое тревоги. Во-вторых, мы сделали возможность смотреть Тенет ТВ, новое приложение для айподов, для айфонов. Это тоже было сделано уже сейчас во время войны. Незважаючи на воєнний стан, виконання додаткових завдань та роботу в Миколаївській області, де ведуться бойові дії, команда телекомунікаційної компанії «Тенет» продовжує не лише забезпечувати абонентів безперебійним інтернет-зв'язком, а й працює над розвитком мережі «Тенет». Підприємства критичної інфраструктури, особливо у форс-мажорних обставинах, повинні працювати чітко і завжди на користь людям, наголошують у телекомунікаційній компанії «Тенет». Два десятки рятувальників гасили пожежу в центрі міста. Загоряння почалося на балконі житлового будинку через непогашений недопалок. Вогонь спалахнув на другому поверсі трьохповерхового будинку на вулиці Мечникова. Горів балкон. З'ясувалося, що пожежа спалахнула через необережність господарів, які в той момент знаходилися у нетверезому стані. Через 20 хвилин пожежу на площі 10 квадратних метрів загасили. Мешканців вчасно евакуювали, вони не постраждали, повідомили в прес-службі ДСНС.
Війна та мінлива одеська погода не завадили початку посівної кампанії, а разом із нею стартував і садово-городницький сезон. Сільгосппідприємства повертаються до активного режиму роботи. Багато жителів регіону також вирушають на дачі, наводять лад, висаджують розсаду, підрізають кущі та дерева. Проте цього воєнного року садівники можуть мати певні труднощі. Які саме і як з ними справлятися, нам пояснили експерти. З настанням тепла в області стартував садово-городній сезон. Окрім отримання врожаю, роботи із землею – це ще й непогане заспокійливе, особливо у наші непрості часи, кажуть викладачі Одеського державного аграрного університету. Багато людей звернули свою увагу саме до городництва. І це не тільки тому, що є соціальна потреба в цьому, а тому, що людям потрібно все ж таки відволікатися. І це дуже гарно відволікає насправді, заспокоює. І тому я навіть рекомендую людям цим займатися. І навіть тим, в кого немає умов, тобто немає ділянки якоїсь, це можна робити на підвіконні в квартирі, це можна робити на балконі і так далі. Далі можна створити ці умови і трошки себе цим заспокоювати. Проте військові дії в Україні створюють різні перешкоди для садівників. Зокрема, виникають проблеми з пошуком необхідних для роботи матеріалів. Основним таким болючим питанням у нас є логістика. Тобто у нас не вистачає паливно-мастильних матеріалів. Складне питання у нас сьогодні виникає з посівним матеріалом, насінневим матеріалом. Тому що значна частина фермерських господарств і великих крупних господарств, вони використовують частково або навіть і більше половини насіння, яке закордонної селекції. Передбачливість деяких підприємців дозволила їм працювати у штатному режимі, проте лише до певного моменту, вважають фахівці. Многие фермера, которые там работают уже продолжительное время, они, как правило, там, ну, заранее закупают какие-то удобрения на первые этапы, да, но большинство там уже их покупают, в принципе, по мере, но это тоже в свое время скажется, потому что, ну, не только там та же обрезка является основным таким приемом, ну, и дальше уход за растениями в период вегетации тоже очень важно, ну, в частности, подкармливать, естественно, им там давать поджигание, так званое, да, поэтому в этом направлении немножко будет тоже, ну, так сказать, туговато. Врятувати вітчизняних садівників може переорієнтація на український ринок, кажуть експерти. В Україні є заміна імпортної продукції, продовжують працювати заводи з виробництва мінеральних добрив та засобів захисту рослин. Особливо фахівці рекомендують одеським садівникам звернути увагу на вітчизняні селекції різних культур. Повірте, що наші гібриди, наші сорти наших інститутів, науково-дослідних установ, які ми створюємо в Україні, вони нічим не поступаються іноземним. Іноземні більше вони розрекламовані, да? Вони більше в це вкладають своє фінансування. А наші прекрасні. Крім того, потрібно пам'ятати, що всі іноземні все насіння, все, що іноземне до нас заходить, да? Ми повинні його випробовувати, тому що воно з інших умов, воно вирощувалось при інших умовах. Ще одна проблема, що виникає у зв'язку з воєнним станом – брак робочих рук. Многолетнее насаждение требует очень много ручного труда. Ну, соответственно, много людей сейчас воюют, да, ушли на фронт, поэтому, ну, соответственно, наблюдается немножко нехватка в этом направлении, то есть, ну, работы чуть-чуть как бы замедляются, тем более сейчас такой сезон именно самой обрезки, уже он подходит к концу. Ну, большинство больших предприятий, они начинают обрезку заранее, они практически там закончили ее на 80-90%, то есть осталось немножко. Ну, а дальнейшее, конечно, работы будут сказываться, потому что, ну, нехватка робочої сили. Відбувається цей фактор і на вирощуванні озимих культур, які складають значну частину одеського врожаю. За словами експертів, зиму вони пережили добре, але весняного догляду рослинам зараз не вистачає. Навесні при відновленні вегетації культури потребують азотного живлення для того, щоб стартувати. Я точно знаю, що не всі господарства змогли провести не просто два підживлення, да, там, а навіть і перше не змогли провести за цих же таких соціальних питань. З огляду на всі несприятливі чинники, викликані війною, інші тимчасово відійшли на другий план. Проте забувати про них не варто. Про кліматичні умови, в яких цього року доведеться працювати аграріям, експерти розкажуть у наших наступних випусках.
Ще одна проблема, яка постає перед власниками дачних ділянок із початком весняного сезону – як дістатися до свого кооперативу чи селища. Власні авто є не у всіх, та й бензин нині дорогий. На щастя, залізничне сполучення в Одеському регіоні працює стабільно. Як сьогодні здійснюються приміські пасажирські перевезення, розповів представник Одеської залізниці. З початком війни найбільшою частиною роботи «Укрзалізниці» стала евакуація населення з регіонів, де точаться активні бойові дії. Евакуаційні поїзди, проїзд яких безкоштовний, йдуть до міст Західної України та Європи. Проте, за винятком цих маршрутів, решта працюють у штатному режимі. У тому числі поновлюється рух приміських поїздів, якими можуть користуватися дачники. У нас город повертається в нормальній житті. Поэтому я думаю, и про дачников, про наших мы тоже не забудем. В ближайшее время мы восстановим движение поездов до станции Белгород-Днестровский. Пока мы планируем запустить в начале апреля, но есть еще кое-какие моменты, которые надо согласовать именно по самому графику движения. Графік руху приміських поїздів намагаються узгодити з графіком роботи муніципального транспорту в Одесі, щоб громадяни, які прибули до міста, могли без проблем дістатись додому до настання комендантської години. Сьогодні з Одеського железнодорожного вокзалу в пригородному сполученні можна добратися до станції Колосовка, до станції Вапнярка, Роздільна, Балта. 6 квітня приміський маршрут Одеса-Колосівка продовжить до станції Веселінове. Також, за словами представника залізниці, від пасажирів надходять прохання відновити рух до станції Помічна Кривоградської області. В одеській філії опрацьовують цей варіант. Всю актуальну інформацію про рух приміських поїздів можна знайти онлайн. Розписання всіх пасажирських поїздів сьогодні можна побачити на сайті Одеської железної дороги в розділ движення пригородних поїздів. Та найголовніше – ціна питання. За словами співрозмовника, вартість квитків в «Укрзалізниці» піднімати не планують. Білети не подорожали, і ми не плануємо поки піднімати ціни на білети. Тому вони, як були до 24 февраля, така ж стоїмость і сьогодні. Також по області продовжує працювати автобусне сполучення. На 42 маршрутах працюють понад 150 одиниць рухомого складу. Дістатися автобусом з Одеси можна в Чорноморськ, Южне, Теплодар, Овідіополь, Доброслав та Біляївку. Також розпочали свою роботу сезонні маршрути – Одеса-Пшенянова та Одеса-Надліманська. А на маршруті Одеса-Ігорівка для зменшення інтервалу руху додали ще один автобус, повідомили в Одеській районній військовій адміністрації. У воєнний час пересування по області пов'язані з певними труднощами. Нерідко доводиться надовго затримуватися на блокпостах, щоб встигнути повернутися до початку комендантської години. Чи часто в таких умовах одесити їздять на дачні ділянки, ми дізнавалися на вулицях міста. Не часто, але як теплеє, от їжджу, як погода дозволяє. З марта місяця. Ну, поки був мир, їздили. Раз в неділю їжджу. Ну, где-то с февраля месяца, как началось это вот безобразие, так появилось свободное время. З фінансами у воєнний час у багатьох виникли проблеми. Тому овочі та фрукти, вирощені на дачних ділянках, є гарною підмогою для городян. Одесити розповіли нам, що сьогодні росте у них на ділянці. Ну, в основному плодові дерев'я. Перше – це у нас черешня біла і красна, потім абрикоси, два сорти. Яблоки, даже миндаль есть. Картошку, лук, помидоры, там, не знаю, огурцы, арбузы. Картошечки немножко, морковочки, лучок, чесночок, помидорки, огурчики. Высадил я где-то еще в феврале такой вот укроп, петрушка, салат, то, что, которое растет на земле, но совсем имеет другой вкус, чем покупаешь в магазине даже на привозе. Навесні вітаміни особливо потрібні організму, нагадують лікарі. А психологи стверджують, що робота на землі, в саду та городі не тільки годує, але є відмінним відволікаючим моментом і ліками від стресу. Війна – це величезний стрес для всіх. Проте найбільш психологічно вразливою категорією є діти, кажуть лікарі. Саме діти найбільше потребують психологічної підтримки та турботи з боку дорослих. Проте, як у цей складний час заспокоїти дитину, розповіли фахівці.
Дитяча психіка річ тендітна та вразлива. Саме тому під час війни дуже важливо не допустити у дітей виникнення почуття тривожності. За словами лікарів, малюки чуйно сприймають найменші зміни у поведінці своїх батьків. Тому, щоб заспокоїти свою дитину, насамперед необхідно заспокоїти самого себе. Цю вправу психологи використовують не лише для діточок, але й для дорослих. Тобто вправа заключається в тому, що ми ліву руку кладемо на праве плече, праву на ліву, тобто обіймаємо в себе, плескаємо і кажемо «все буде добре, я впораюсь». Важливо пам'ятати та говорити дитині про те, що війна – це тимчасове явище. Незабаром вона закінчиться, а вже зараз можна мріяти про світле майбутнє та будувати цікаві плани. Наголосити на те, що це тимчасово, що це закінчиться. Що ми влітку поїдемо на море, чи будемо у бабусі на дачі. Тобто якісь позитивні акценти. Тому що брехати не треба, дитина і так психологічно розуміє, що відбувається щось погане. Треба казати, війна – це війна, її треба називати цим словом. Але потрібні позитивні наголоси, акценти. Якщо дитина ще маленька, то одних слів підтримки може бути недостатньо. Щоб заспокоїти дитину молодше 4 років, лікарі рекомендують намагатися відволікти її різними способами. Дитину треба обійняти. Всі діти тактильні. В момент тривоги навіть цей самий найколючіший підліток, їжачок, потребує обіймів. Крок 2. Активні рухи. Нахилитися у різні боки, пострибати, поскакати. Щоб розігнати стресовий фактор із м'язів. Отже, кричати на дитину «сиди, не рухайся» – неправильно. Ще один гарний спосіб відвернути дитину від військових подій – приділяти їй увагу та грати з нею. При цьому бажано, щоб у тривожній валізі серед речей першої необхідності було місце для улюбленої іграшки дитини. Страх – це нормально, тому казати дитині «не бійся», вона буде все одно боятися. Треба казати, що, наприклад, це ведмедик, ведмедику також страшно, лячно, давай заспокоїмо його. Тобто старатися переключитися, заспокоїти когось, щось, що для дитини важливо. І для дитини насамперед важливо, щоб батько чи мати були поруч. Якщо мати кричить, не може з собою завладати, то дитині також буде лячно. Про користь дихальних практик сказано багато. Вони можуть допомогти заспокоїтися, якщо ситуація не критична, уберегти від нападів тривожності та панічних атак. Декілька прикладів таких вправ нам показали лікарі-педіатри дитячої міської поліклініки номер 5. Коли ми нервуємо, наше дихання стає нестабільним та прискореним. Тому, щоб заспокоїти дитину, лікарі рекомендують практикувати дихальну техніку. Берете кульку, дих через ніс. Видих у кульку. Заохочити дитину робити все більше і більше видихів. Можна взяти пір'їнку і піддувати її догори. Подути на дитину, вона на вас. Треба гратися з повітрям. Вправа квітка-свічка допоможе відновити дихання дитини у разі стресу та тривожності. Коли ми в правій руці тримаємо уявну свічку, а в лівій – квітку. Спочатку задуваємо свічку, глибокий видих. Потім нюхаємо квітку, вдих. Під час тривоги акцент потрібно робити на видиху, тобто короткі вдихи і довгі видихи. Діти часто копіюють поведінку дорослих, тому вкрай важливо зберігати спокій і врівноваженість. Ваша дитина це відчує і також не буде нервувати, пояснюють лікарі. Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.